корейскому мало ойчизна. Я с нами мало окропка, я ту мешкам, ту не споткаш. Я чекаю и весов, мой сердце на укол. На подворку чека уже, положил шумшин уж. Чека бадышка прыщен, тужин дынь вона мне вище. Солнце с ченем град в берках, банку мини с даху с дерка. Ты с себя каждый пшизна, жизнь хнетка, ма ойчизна. Ян жехва, тыдень, дети мяу седьмеру, не ше тута шестки здору. Але пшедеш не так лотву, ради шобе гличну дятву. Понеджалк жторку, пошукує по таборку. Второк шводер жем под бродом, ходим ищетким черпать водом. Чебарта в гуже игом жеде, и зашива джуре в небе. В теле брату сходит пьеток, а то нет духу черток. Замышливающим в суббота, то жду пьера есть работа. Кошли разом до недели, там пожодни отпочели. Тыжень трапишь ешь пшеджалок, но где ж понеджалок? Понеджалок по жесторку, пошукуя по таборку. И так далее. Ян грехва муха, скопая каждый кожиста, а муха хчала быть чиста. Неделю купаешься в смое, а в понеджалок весое. Во вторник в червоном винье, а знову в шрёды в ченинье. А потом в чватах в бегущень, а в пёнтах в татарским сощи. В субботы сок смолы, сом яла с тайких компьеры, сом яла с медвеньем яла, возбуду эпишенцала, а на мыши я не вшихожу, чтобы выкопать чем воджи. Катехис Паске Годжецко. Родился в Белже. Кто ты естеш? Поляк малый, як и знак твой, ожин белый. Где ты мешкаш? Мянце с вами, в ятим краю, в польской жене. Чем та жена? Молодчизном. Чем здобыта? Кривом и бивном. Чьим кохам? Кохам щеже. А в что веришь? Польским веришь. Что ж ты дранный, джем княжете, что ж ей винят, отдать жить я. Барвы ойчисты, час в Ахенчарске, повева флага, девятую сезерня, а на этой флаге бельгест и червень, червень то милость, бель сердце чисте, пекли са наши, барвы ойчисты. Помидор, ян, жеха. Пан помидор влас натичкам і чеджешні огродничкам. Як пан може, пані помідоже, обужила то фасолем. А я пану не позволив. Як пан може, пані помідоже, грох зеленив аж зазвощи. Зато вже дуже м'ясто ти єсть. Ваші мощі, як пан може, пані помідоже, жебка так же го загадне, фе недовже, фе неладне, як пан може, пані помідоже, розгнівалися важива, пан дюш мохал надужива, як пан може, пані помідоже. Пан помідор завжди дзони, цілий зробивши червоний. І спадав впрост за своє тички до кошичка огроднички. Я брехла жаба, певна жаба була слава. Вівч приходить до доктора і пов'яда, що є хора. Доктор ложить лопу лами, бо уж бив топов як старе. Потім я докладно збавив, мої врешті так узяли, пані занадто що він почі. Ніх пані уніка вілочі, ніх пані нічаці не комп'є,
не хвалимся до припомки, не хвалим теж чуника, не хвалим не плива в турниках. Не хвалим вода не п'я, не хвалим калужа умыя, не хвалим не вмеючим зрану, не хвалим пани кухана, а сиви хуха и муха, бо пани мушу петуха. Вратся жаба от доктора, меж лісові їсти з хвора, а доктора хвора духа, мабетуха мернить суха. Лечила ще жаба, лечила, сушила ще дубу, сушила, аж висохла танця потрошку, засталось лікарство трошку. А доктор трапишів уху, не ушує то на сухо. Знак Марія Лащук. Чи в'єш є тіто знак червоним полум'яла так? Він, відповів Єдрик Малець, той знак Полський ожив яв. Моя Отчизна, Малин Генрі. Моя Отчизна є старця пейна, тумна і молода. Сонце вишніч, кожне дня, і вічна в ній погода. Кожне весна зелёный, и каждый чин бял. Моя отчизна есть целую музыку, и шпевом есть цела. Зачаровала мне первый раз колысанка у матчина. От том застала у вечный час мою едну едину. Тыдень, я не чекал. Тыдень дечи наушен мёл. Нехше тут ашистки збелено, але пшечеш не так ладно, раджуть собі з лічно учатво. Понеділок їж от вторгу, пошукує кота в ворогу. Вторик шродив в чому під броду, хоч ми шітким черпач воду. Чвартик в куже іквом шепе, і зашила джури в небі. Хчелик працю скончить в п'ятий, а то ледве бив почонтик. Залишила ще субота, тож до п'єро єсть робота. Пошли разом до неділі, там пожовне відпочинок. Тичень дебішов в причалок, ну а чи є понеділок? Понеділок їж от вторку, пошукуй кота в ворку. І так далі. Кукулечка Марія Конопницька. От тим чимним була кукулечка кука. Зранка до вечора гняздка собі шука. Ку-ку, ку-ку, гняздка собі шука. А ти, кукулечко, соно джево сядеш, як є ти новинний в леші розповідаєш. Ку-ку, ку-ку, в леші розповідаєш. Лечалом я в маю, це плего в раю, загубіло в дрозе, ще жінки до гаю. Ку-ку, ку-ку. Ще шинки до гаю. Згубило щежки, до гнездечка мего. Терес латом, терес куком. От юж вєш для чего. Ку-ку, ку-ку. От юж вєш для чего. Ойчизна, Владимир Домирацький. Вшистко докола. Дом і пшечколи, фабричне дими, желазна коли. Квяти пши окні, кулон кобра, сонечний ушміх коханий мами, і лаз, цоченням дєчі запраша, вшистко то Польська, ойчизна наша. Хламчуха, я вжекла. Прошу пана, прошу пана, зашло у нас в'єлка зм'яна. Моя старша сестра Вромка замінила ще в сковромка. Щечиться один на буку і повтажа. Ку-ку, ку-ку. Помиш тилко, це ти плечеш, то з учене хламство вшечеш. Прошу пана, жечі стало, ні, сухана. Замість дещу у сусіда, ніж падала оранжада, і в додатку цілком суха. Фе, ні ладні, фе, хламчуха. То не всього прошу пана, у стрієнькій вчора із рана, аби ця доспієця спадло, цілом п'єчень зрон без яду. А тим часом на обіді мяв би шлев і два нічвєджі. То до п'єро є склончуха.
Прошу пана, ніх пан слуха. Пополудні на забав'є утонула качка в ставі. Пан не в'єже? Дай вам слово, справедливий страж огньово, пшецедонний водовщитом, а царив зов'яна пшитом. Фе, не ванні, хто ж так ламє? Зараз ще поскаржу мам'є. Моя мама отчизня, Йоанна Білобрезка. Єсть на матки мала коробка, я ту мешкам, ту не споткаш, якісь чекаві і весело, мож речі на около. На подворку чи калуже положив ще пшемуже. Чепа багно дічка прище, дуже дивом на нім віще. Сонце з пченем, грату в перка, а конь роздаху зерка. Терез хиба кажди вшизна, вже єсть п'єкна ма, ойчизна. Чи слав я черський маш? Повіва флага, дівята шинзи, а на тей флаза б'є та ораз черві. Черві – то милость, є серце чисте. П'єкні на наші барви очисте, паю чили, яцек цим. Верна мушка цілком мала, в інтернеті в чаші діла, там пшенячу позначала. Має власні очі мала, а він собі прочитала. Відмой, бідну мушку, ти украдеш мій сердушку, я не можу жити без тебе, з тобою більше, і як в небі. Моя мушка мала шлє, ким ти єстиш, ну і где, з подком чебі, а ти мені? Не міняла на минутку, пришаю шукович кубку. Мушку, я мені син комара, ти і я то супер пара. Чи ще в клубі не та жека, буде файна дискотека, там запрашав нас споткання. Не в втачі, а не мали. В тебе мушка хочеш мало, врешті може помишляв. Не знав цаля гоща тебе, може зробить лицо шлево? Ніс не менше за споткам, конець там же милував. Треба додати з другої сторони, що там ковар був змишльовий. Бо то паєк милосав, мало мушка скрупочтяв. Помож речі певна самі, вже інтернет є з часами. Для хлопака, менше дівчини, годі буде паєнчини. Ванда Хотомська, є ж твій дом. Є в кожному нашому слові, а слова само найпроще. Хлеб, мама, дом гощинний, і Вісла, і Мазовше, і є червоний маков, і в білих квітах пішні, в пісеньках всіх птахів, і в кожній нашій мишлі. В мазурку в Шопеновськім, і в чорним бенгу Шлаускам, і тут же серце мові, що то є власне Польська. Маруш Вондер, п'єш Шікорка-Пшекорка, та Шікорка ма два латка, і назива ще Богатка. Лед запшеча, кеди лата, ні, не єстем я богата. Роб рівнєш вєле кшику, по об'ятку, пши карніку, кти хтось спита смакувало, вола скрянджа зрештов мало. Раз Шікорка подійжала, як громадка дзечі цала, вигшивала ще под сонцем, жекла, це є байки концем, тільки не змажніче дзечі, чепле є, вигшев вже швечі. Марія Конопницька при мровіску. Co to się tak rusza nisko? To dzieteczki jest mrowisko. Czyście nigdy nie widziały, jak ten naród żyje mały? O, to światek jest ciekawy, ma on swoje ważne sprawy. A choć drobny, tak się trudzi, że za wstyd za dużych ludzi. Miastem mrówek jest mrowisko. Budują je przy pniu blisko, by gałęzi dał zielony, deszcz przydawał im ochrony. Wnet tam domy i ulice wznoszą pilne robotnice. Wnet budują mosty, bały, tak jest myślny ludek mały. Co igli wiatr tam naniosą, co żywicy z rano rosą,
Co wszelakie tam zdobyczy, tego dziadki nikt nie zliczy. Mały, duży się przekłada, każdy ma, gdy ma gromada. Zyska gniazdo, każdy zyska. Takie prawo jest prowiska. Gdy już miasto się podniesie, piją drogi skroś po lesie. Jedne sucho, ciepłą porą, na zapasy żywność biorą. Inne, słomkiem drobnej miary, ciągną coście we trzy pary. Czasem sto, dźwigają w gąszcza, muchę, osę lub hrabąszcza. I poradzą, a poradzą, bo i pąką się nie dadzą. Jedna nic by nie zrobiła, lecz mrowisko, to jest siła. Maria Konopnicka, taniec. Dalej raźno, dalej w koło, dalej wszyscy wraz, żeby wyskoczyć i zaśpiewać umie każdy z nas. Graj nam skrzypku, krakowiaka, a zaś potem kujawiaka i mazura graj. Jak się dobrze zapocimy, to polskiego się puścimy. Toż to będzie raj. Dalej raźno, dalej w koło, dalej wszyscy wraz. Wszak wyskoczyć i zaśpiewać umie każdy z nas. Wisława Szymborska, gwenda o miłości ziemi ojczystej. Без этой милости можно жить, мить сердце сухое, как орешек. Малюткий лёс на парстке пить, сдаля от сгрызот и почешень. Но властным мяром знать надею, в руку краювким собе увидь. Обляску прух не мовить днее, обляску сонця ніц не мовить. Якій милости бракло їм, часом як окно випальоне, розбите шкло, розв'яне дим, як дерево знагло повальоне. Который за повитку вросло в землю, которому вырвал ветер в кожені, и еще жиє чонстком часу, але уж трачи своє зелене, и уж не шуми хуже лясу. Земля ойчиста, земля ясна, не бенде поваленим джевем, судженні моцні в чебі врастом, радощом, смутким, думав, гнівем. Не бендем, як зарвана ніч, от жуцем, пустобжменце слова, можна не коханче і жить, але не можна овоцовач. Рево Шельбург з Рембіна. Іджі небо чемною ноцом, іджі небо чемною ноцом, мав фартушку певно гвязд, гвяздки швецом і мігоцом, аж виїжджали пташки з гнязд. Як виїжджали, започили, і не хчали далі спать, каприщіли, гримащіли, жеби їм поєдний дач. Гвяздки несом до забави, тож би ноцка була зва. Ей, услыши кот кулявый, чихо вонще, а. Дорота Кельнер, боса оса. До местечка оса впадла, и на шротку рынку щадла. Всевитали йон окласки, яка ладна, в жовте паски. Втали ченька єсть як оса, леч не стети, цалким боса. Тусом бути на страгання, зараз цо ж знайджеми для ній. Які ж п'єнкні пантофельки, оспов'єдне для модельки, може в'яле, люб небеске, але оса таких не хце. Може в кратким, може в кропким, цо в сам раз на оші стопки. Але оса головом кренчі і на жадне не махенчі. Нагле слыхач оші вжаски, як це в'єч бучики в паски, як ми так їх не пшенюсом, бенде далей латич босом. Ян Бжехва, самохвала. Самохвала в конче стала і в чомусь так оповідала. Здобна єсте мне слыхання, найпінкніше мам убрання, моя буже триска здоров'ям, як це ж пов'єм, то юж пов'єм, як отпов'єм, то розтропнє, в школи мам найлепше стопнє, співом лепє, ніж в обеже, швидне їжджем на ровеже, знакоміче мухи лап'є, в'єм гді вісла єс на мап'є, єстем мондра, єстем зграбна, в'йотка, сводка і повабна, а в додатку даєм соло.
мамою родині винятковим. Тато мій доп'ється шенга, моя мама така тенга, моя сестра така мала, а я їстим сама хвала. Ворота гільнер пілка. Почихопку покрійому вискочила пілка з дому. Хоп, хоп, гури вду, прискочила свята пу. Затримала шипот потом, затанчила з бурим котом. Хоп, хоп, разі два обучила злого пса. Где є стерос? Посеред качок. Качок квасил. Хто так скаче? А і пілка далі змика, паща впадла до курника. Хоп, хоп, гури вду, все страшила стадо кур. Потім хчала хвилі, ще двина ній два мотилі. Каждый из них помышлял так, який дуже пенсний квят. Бела коза бела нужком потащила пилкой дружком. Б. Пенчу пилка в струну ядра, бен, стожиной воды впадла. Ой, до лиха, жидко в жидко, все это дома, и ты шибко. Хоч не м'яла в себе нук, все скачила, хоп, все впруг. Зачеснила с хуким джи и подушкин джесми шпи. Ян Жехва танцювала ігло з нитком. Танцювала ігло з нитком. Ігло п'єнкне, нитко бжитко. Ігло цяло, як сигелки. Нит все плоцо, все ступелки. Ігло мамшим, нит сказання. Ах, як судне, танчить з панню. Ігло бредне, дробним щеблем. А за ігло нитка бігем. Ігло гурем, нитка боком. Ігло зерка єдним оком. Суне звільна зречено смігла, нитка шепче, що за ігла. Так же сода танцювала, аж у сині фарту цяли. Дену тебе вів. Запах чоколади. Пришел до нас Вуек-Вадик, принес велику чоколади с обжухами, грудинками, пенькие пули с обрисками. Если бенда грешни щечеч, даст умею по обьечен. Хоть замкнета лишь шуфляда, вшенче пахнет чоколада. У поданки хце укладач, вшенче пахнет чоколада. Где на новых ровах щадом, вщенчі пахне чоколада, кеде з лялько собі гадам, вщенчі пахне чоколада. Ще хто ж може мій повідіч, кеде бінчі пооб'єчі, бо не може вже й спокою, где тен запах єст в покою. Ігнацій Кращицький. Круг і ліс. Бива часто звідченим, хто любі будь хваленим. Круг мяв писку сер огромний, ліс ніби скромний. Пришед до нього і жеку. Мілий братче, не могу ще на чешич, кеди падше вначе. Цу ж то злоче, їх бляска шмроче. Чи ж можна достич такого постач? А пюра яке шкльнце, єднакі. А єшлі не єстом в венчі, певні іго шлічне бенчі. Венцкук в кантати, скоро писк розджавил, сер випаду, ліс го порвав і крука заставил. Беженар Беатрис, мам ось. Направима Міша, чесна фенчаски. Кто Мішові урва ухо? Но кто? Петам, тихо, гухо. Дикче якось не обсознає. Може, їхав між трамваєм. Може, упаду бігну з гурки. Може, годжо бави курки. Може, азор готармошу. Урва ухо не пшепрошу. Ігла, нітка, рончик пара. Направим шкоди зараз. Ой, стерчо ушка оба. Тераз нам ще міш подоба. Водімеш до Мерацьки, отчизна. Вшитко докола. Дом і предшколи, побрич медзими, железна колей, квети при окні, клонко обрами, сонячний усміх, коханий мам.
i las co dzień dzieci zaprasza. Wszystko to Polska ojczyzna nasza. Kożokare Nastasia, mam 8 lat. Barwy ojczyste, czy są janczarskie? Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwie. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste. Co to jest Polska, czy są janczarskie? Co to jest Polska, spytał jaś w przedszkolu. Polska to wieś i las, i zboże w polu, i szosa, którą pędzi do miasta autobus, i samolot, co leci wysoko nad tobą. Polska to miasto, strumień i rzeka, i komin fabryczny, co dymi z daleka, a nawet obłoki, gdzie nad nami mkną. Polska to jest także twój rodzinny dom, a przedszkole tak, i przedszkole, i róża w ogrodzie, i książka na stole. Nazywam się Radmila Iwanowa, klasa 4D, liceum Gogol. Jan Brzechła, Samochwała. Samochwała w kasie stała i w czołtach opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja burza tryska zdrowa. Jak to coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to rozpowiem. W szkole mam najpiękniejsze stopnie. Nie mam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomiciem chłopie, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowa, mam rodziny wyjątkowo. Tata mój do pieka ciega, moja mama taka tega, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Katar, spotkał katar Katarzyny, a psich, Katarzyna pod pierzyny, a psich, sprowadzona wen doktora, a psich. Pan jest na... Pan nie jest na katar chora, a psich. Terpentyna grzbie jej natarł, a psich. A po chwili sam miał katar, a psich. Poszedł doktor do rejenta, a psich. А то важнее были швента, а псих, стой флаку в полна меха, а псих, а юж рейент в михен киха, а псих, от рейента пошло далей, а псих, больше гости похитихали, а псих, от ты ж гости их зло в гощі, а псих, же тут ніло, як на мощі, а псих, пшет година 11, а псих, юшки хат, то цяло місто, а псих, а забракло терпентини, а псих, звінни єдний Катажини, а псих. Називам ся Єлізавета Гімешлі, ліцеум Гогола, класа чварта. Рецитую два вірші Юліана Товіма. Окуляри. Біга, кшичі панхіляри, где само окуляри? Шукав сподніх і в сурдуче, в правом буче, в лівом буче, вшистко в шафах попшеврацав. Маца шлафрок. Пальто маца, скандал, кшичи, недовяри. Кто ж мне украл окуляри? Под канапом, на канапе. Всенде шука, парска, сапе. Шпиру в пецу и в камине, в мышей дюжи и в пьянине. Юж под логом хце обрывать, юж полицием зачем сывать.
Нагле зеркнув до люстерка. Не хоче вірити. Знову зерка. Знала з усім оказалищем, живемо на власним носі. Локомотива. Стой на стації локомотива. Тяжка, огромна і подні спруга. Тусто оліва. Стой, сапе, дыши, дмуха, жар в разгженого ей бжуха-буха. Бух, як гронце, ух, як гронце, пуф, як гронце, уф, як гронце. Юж ледво сапе, юж ледво жіпе, а еще палець венгель в ньому сипе. Вагони до ней подочепляли, велике и тяжке железо стали, и певно люди в каждом вагоне. А в єднім крови, а в другім коні, а в третьому сідом самі грубаси, сідом і їдом тусті кілбаси. А четвертий вагон пилен бананов, а в п'ятому стоїть ще фортепіано, в шостому армата. О, яка велика, під кожним колом железна белка. В сьомому дембові столи і шафи. Ушмом слон, медведь и две жирафы. В девятом самый точенный свинья. В десятом куфры, паки и скрыни. А тих вагонов есть за 40. Сам не вем, что в них еще вместе. Ведь хоть бы пришло 1000 атлетов, и каждый съедал бы 1000 котлетов, и каждый не вик, як чем выдержал, то не удвигнул, як и то чем же. Нагле дзвіст, нагле швіст, пара бух, коло в рух. Напір поволік, як шув очанжар, рушила машина по шинах оспаль, шарпнела вагони і тьомнів з мозором, і кренчище, кренчище, коло за колом, і бігу пшепеша, і гнацу респшенджі, і дудні і сука в омоці і пенджі. А доком, та доком, та доком, навпрост, потоже, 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 пшез мост, пшез гури, пшез тунель, пшез поля, пшез лаз. І спешище, спешу бездом десь на час. Ну так тут туркоце, і пука, і стука, то так то так то так то так то так. Кладка так легко заточить, чим далі, як диво та було півечка, ні сталь, ні чашка, машина жияна, здишана, і сфрашка, іграшка, забавка булашана. А скунджі то, як ще то, чому так на? А цу то, хто то так пха? Же бенджі, же валі, же буха, бух-бух. То пара горонця правіла, то врух. То пара, цу скотла рурам і дотлоком. А тлоки колами рушають з двох боків. І гнаєм, і пхаєм, і почем шиточі. Бо пара те тлоки вшом шточе і тлоче. Бо і коло тиркоцю, і пука, і стукати. Так-то-та, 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 так-то-та. Йомаш кофта, треба мажить. Żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć. I zjawiło się miłość. Trzeba marzyć. Zamiast dmuchać na zimne, na gorąco się sparzyć, z deszczu pobiec pod rynną. Trzeba marzyć. Gdy spadają jak liście, kartki dacka wydarzy. Kiedy szal i mgliście. Trzeba marzyć. W chłodnej, pustej godzinie na swój los się odważyć, nim tyle szczęście cię minie. Trzeba marzyć. В ритмі вічних тоскноти вратця хваля до плажі. Ти пам'ятай вчомж о тим, треба марити. Щоб щось się здарило, щоб могло się здарити. І з'явило się miłość. Треба марити. Wisława Szymborska. Nic dwa razy. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez sprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli, na tym przyjmie w szkole świata. Nie będziemy repetować żadnej zimy, ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy. Dwóch tych samych poceluchów. Dwóch jednakich spojrzeń w oczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mnie było, jakby róża przez otwarte wpadła okno. Dziś, kiedy jesteśmy razem, otworzyłam twarz kościelną.
Róża? Jak wygląda róża? Czy to kwiat? A może kamień? Czemu ty się zła godzina z niepotrzebnym niesiesz lękiem? Jesteś, a więc musisz minąć. Miniesz, a więc to jest piękne. Usmiechnięci, współobjęci, spróbujemy szukać zgody, choć różnimy się od siebie, jak dwie krople czystej wody. To jest Polska, Zbigniew Jerzyna. Kiedy nagle las zaszumi, mówią sosny, gdy zrozumiesz, to jest Polska. Gdy zobaczysz gdzieś to pole, królujące ponad polem, to jest Polska. Gdy zobaczysz połowę wrzosy, rozbłyskane w kroplach rosy, to jest Polska. Kiedy drogim jest czy w życiu, kiedy drogim jest czy w życiu żytu żrebne przy księżycu, to jest Polska. Ujrzysz biały krzyż wycięty, hełm i pod nim piasek święty, to jest Polska, wielka rzecz. Jonasz Kofta, trzeba marzyć, żeby coś się zdarzyło, żeby mogło się zdarzyć i zjawiła się miłość, trzeba marzyć. Zamiast dmuchać na zimny, na gorącym się sparzyć. Z deszczu pobiec pod rynny, trzeba marzyć. Gdy spadają jak liście kartki dat z kalendarzy, kiedy szaro ingliście, trzeba marzyć. W chodnej, pustej godzinie na swój los się odważyć. Nim twe szczęście cię minie, trzeba marzyć. Julian Tuwim, dwa wiatry. Jeden wiatr w polu wiał, drugi wiatr w sadzie grał. Cichuteńko, leciuteńko, liście pieścił i się liściu mdlał. Jeden wiatr, pięć wiatr, wiknął koza, plackim szpadł, skoczył, zawiął, zaszybował, czyżem góry zakołował i przewrócił się i wpadł. Na szymiący senny sad, gdzie cichutko i leciutko liście pieścił i się liścił. Drugi wiatr, srunął śniegiem z wiśni kwiat, parsknął śmiechem cały sad. Взял вятр брата за камрата, Тераз їм по полю лята, Гоня обой хмури, птаки, Мкнув в плентужище вятраки, Губковати милий шміги, Вправо, влево, швіст, подріги, Дмов пусами і ліщів, Вобузуєн, паль є ліхо. А в саді чихо, чихо. Дорота Гельнер, дощове роже. На улице, на кавуже, жуться дещ, дещове руже. Кажда мокра єст окропнє, ліщима, як сребрне кроплє. Юж ходніки і кавуже, пристроєно сребрне руже. Юж на сходах і на ганку, певно єст бищонцих вянков. А я собі зараз віж, вийди на тен великий дещ, вийди з дому, ну і юж, зроби букет з мокрих руж. Віслава Шимборська, ніц два рази ще не здажа і не здажа. З тієї причини зродилися ще без справи і помжемо без рутини. Хоч би ж ми учнями були, на цей чимі в школі свята. Не бенчемы репотовать жадні зимы, а не лята. Жаден день, чим не повтужи, нема двух подобних ноци, двух тих самих поцелунку, двух єднатих спужень воше. Вчора, діде твоє ім'я, хтось мі мовив, чим не гвощно. Так мі було, якби ружа, шес отварти впадло окно. Діщ, діде істеч ми разом, одвручила тважку щання. Ружа, як вигромда ружа, чи то квят, а може камінь. Чому ти ще звав Джино?
Непотрібним мішаш ленків. Єстич, а він смучиш мінач. Мініш, а він стоїсь пенькне. Усміхненчі, вспоб'єнчі. Спробуємо шукати згоди. Хоч ружніми ще об щебі, як дві кропля чистої води. Іоанна Кульмова, «Цо то єсть радощ?» Небо, кіди нагле в каужі зашвечі, чи появляти в несподжани, цо вибіга нам на пшечі. І ще, чешні рано хле, кіди сонце вострю ножа тужу бок, і ні стом, ні зовом, твій сміх, мій сміх. І там в гужі, дико розпінзоний облок, радощ мала, і радощ велика, велика, як хоронгві в мокрих форкотанні, мало, як червона кропелька бідронки на білом тюліпані. Віслава Шимборська, Гавенда о милощі, Женьві отчизні. Без тієї милощі можна жити. Між серце пусте, як ожешок. Малюткий лос на перським піч здала скрізят і почеше. На власне мяре знач начиня. В мурову криївка собі віч. Обласку круг на мовіч. Дні, обласку сонця ніц не мовіч. Які мілощі бракло їм. Жисом, як окна випалоне. Розбіто шкло, розв'яне дим. Як джево з нагло повалоне. Ктори за плитко вросло в жене. Ктором вирву вятр коження. І ще жиє чонск те час, але вже втрачі све жалення, і вже не шуме хуже м'ясу. Йонош Кофта, Чеба Мажич. Жеби це ще не здажило, жеби могло ще здажить, і з'явилася мілость, Чеба Мажич. Замест дмухач на жимі, на горонцем ще спажич, сте, що побіць подрине, чебе мажич, де спадає, як лище, картки датське вінтаже, кіди шарок і млище, чебе мажич, в холодній пустій бучині на свій лос, ще одважич, ним твещенще чаміння, чебе мажич, в ритми вічні тискноти, добра зафала до плажі, ти пам'ятай вчаш о тим, чебе мажич. Жеби це ще здажило, жеби могло ще здажить, і з'явилася мілощ, чебе мажич. Ксьонц Ян Твардовський. Шп'єшмеша. Шп'єшмеша кохач людь, так шибко одходило. Зостану по них бути, і телефон глухий, тільки це не важне, як крова, що млече. Найважніше так прентко, що нагле що стає. Бо тепчіша нормальна, б'ємць цілком незначно, як чисто щоразона найпроще з розпачі. Кіди мишлімі о кімсь, зостає без нього. Не бач певний, що час маєш, бо певнощ не певна. Заб'єра нам вражливість так, як кожне щелище. Приходжі єдночешні, як патос і хумор, як виномінтнощі, в чомусь слабше от'єднені. Так шибко стонт отходзо, як дрозд мілкно в ліпцох, як дзвінг трохи в незграбнену, як сухий уход. Живе відіч на правде, замикаю очі, хоча ж в'єншим ризиком родичів, ніж умжич. Кохами в чомусь замало і стане запузно. Адам Міцкєвич. Над водом в'єнком і чисто. Над водом в'єнком і чисто стали жандами опоки. І вода тоню шижисто відбила тваже їх чарне. Над водом в'єнком і чисто шив'єкли чарне облоки. І вода тоню шижисто відбила кшталти їх марне. Над водом в'єнком і чисто бусніго вздвуж гром зникнув. І вода тоню пшежисто, отбіло шлятло, гос зникнув. А вода, як давні чиста, стой п'янка і пшежиста. Те вода візе до кола, і пшистко п'єрне отбієм, і думне опоки чола, і блискавице умієм.
Скалу треба стать и грозить, облаком дождя привозить, блискавицам жмечь и гинуть, мне вынуть, вынуть и вынуть. Анна Мицкевич, панич и девчина, в гаику зелен, девчервые годы, на конику врон, еджи панич молодый, и к женщине с коня, с коня зискочил, девчище за поню нам спущу лучше. Девчина кахана, лечь на тандамбровы, с коллегами з ран пшибил на лову, и трафич не могил, где лежа не стечил, опрошив кашлі дороги, мило, пастеречко, чи прядкою ж лясу та щешкові в'язи. Якщо пан завчасу додому заєдже, в половині джеви, коло джева бжоски, там дорога налево, там окова вьоски, в гори вже заростик, направо понад джечку, там мостики, млинник і відеч містечко. Паніч подженіковав, чули ромочки щісну, уста поцелував, на коніках швіснув. Щадо острога спіна, не відеч молодего. Весхнев, дівчина, я не для чего. Едвард Стахура, чоловік чоловікові. Чоловік чоловікові великим, чоловік чоловікові стрибким. Лечь ты ще не десь гненбіч, лечь ты ще не десь пентріч. Чоловік чоловікові шпадом, чоловік чоловікові здрадом, лечь ты ще не десь драджіч, лечь ти ще не десь гвадіч. Чоловік чоловікові пумом, чоловік чоловікові джумом, лечь ти ще не дай пумі, лечь ти ще не дай джумі. Чоловік чоловікові воном, чоловік чоловікові громом, лечь ти ще не десь гушич, лечь ти ще не десь крушич. Чоловік чоловікові вільким, лечь ти ще не десь вільчич. Чоловік чоловікові ближнім, а з ближнім ще можеш заближнич. Adam Mickiewicz, fragment Księgi Piątej, Pana Tadeusza. Kochana Zosiu, już też całkiem zapominasz i na stan, i na wiek twój. Wszak to dziś zaczynasz rok 14. Czas rzucić indyki i kurki, fii! To godna zabawka degnitarskiej córki? I sumurzaną dziadką chłopską już do woli nawieściłaś się. Zosiu, patrząc na ciebie serce boli, opaliłaś okropnie płecz. Czysta cyganka, a chodzisz i rusza się jak parafianka. Już ja temu wszystkiemu na przyszłość zaradzę. Od dziś zaczną, dziś ciebie na świat wyprowadzę. Do salonu, do gości, gości, mamy siła. Patrzeżesz, ażebyś nie wstydu nie zrobiła. Zosia skoczyła z miejsca i klasnęła w dłoni. I ciocia zawisnąwszy obręcz na łonie, płakała i śmiała się na przemian z radością. Ach, ciociu, już tak dawno nie widziałam gości, od czasu, jak dożyłam z kury indyki. Jeden gość, co widziałam, to był gołąb dziki. Już mi troszeczkę nudno tak siedzieć w balkonie. Pan sędzia nawet mówi, że to źle na zdrowie. Sędzia? Przerwała ciotka. Ciągle mi dokuczą, żeby cię na świat wieść. Ciągle pod nos mruczą, że już jesteś dorosłą. Sam nie wie, co plecie, dziaduś. Nigdy na wielkim nie bywałam w świecie, wiem lepiej. Jak długo trzeba się sposobić w panience, by wyczerszy nasze efekt zrobić. Wiedz, Zosiu, że kto rośnie na widoku ludzi, choć piękny, choć rozumny, efektów nie wzbudzi, gdy go wszyscy przywykną widzieć od maleńka. Lecz niechaj ukształcona dorosła panienka nagle ni stąd, ni zowąd przed światem zapuśni, ten czas każdy się do niej prześciekało ściśnie. Wszystkie ruchy, żółte oczy jej uważa, słowa jej podsłuchiwa i drugie powtarza. A kiedy wejdzie w modę raz młoda osoba, każdy ją chwalić musi, choć jej nie podoba. Znaleźć się, spodziewam się, że umiesz, w stolicy urosłaś, choć 2 lata mieszkałaś w okolicy.
Nie zapomniałaś jeszcze całkiem Petersburga. No Zosiu, toaletę rób! Dosyć tam z biurka gotowane znajdziesz wszystko do ubrania. Spiesz się, bo lada chwila wrócą z polowania. Mary Pałata, wolność w tyleu. Za tę wolność, którą w Polsce z łaskawości Twojej mamy. Tobie Boże dziękujemy, Ciebie Boga wysławiamy. Za tę wolność i za pokój, którym cieszyć się możemy. Ciebie Boga wysławiamy, Tobie Boże dziękujemy. Za tę wolność, którą czasem trudnym losem nazywamy. Tobie Boże dziękujemy, Ciebie Boga wysławiamy. Za tę wolność i za szansę, które co dzień marnujemy. Tobie Boże dziękujemy, Ciebie Boga wysławiamy. Za tę wolność, którą bronić aż do śmierci przysięgamy. Tobie Boże dziękujemy, Ciebie Boga wysławiamy. Za tę wolność wymarzoną, której sprostać nie umiemy. Ciebie Boże dziękujemy, Tobie Boże wysławiamy. Za tę wolność, którą z troską Twej opiece powierzamy. Tobie Boże dziękujemy, Ciebie Boga wysławiamy. Cyprian Kamil Norwid, Веронія. Над Каполетіх і Монтеких домом, спілкане дещем, порошоне громом, вагодне око бланкіту, падше на грузи невшиязних гродов, на розвальоне брами до агродов, і гвязден жуце за щиту. Циприси муйон, жителі Ольєтти, жителі Ромео, та зазнат планети спада, і гроби вше чека. А люджі муйон, і муйон учення, жито не взисон, а лише кам'єння, і же нікнений не чекав. Чеслав Мілош, Годжіна. Я жонце сонце на ліщах, горліве бучення чмеля, честь далека, зажеки, сенне говаження, і ніж пішне тукання мотка, ні мені єднеко чешили. За нім отварта п'єнч змислов, і в чешній, ніж початок, чекало і готове на всіх, хто же ще б'ю назван смертельний. Живи, як я, висов'яє життя, то є щастя. Віслава Шимборська. Ніц два рази. Ніц два рази ще не здажа. І не здажа. В тій причини зроділишми ще без вправи. І помжимо без рутини. Хоч би ж ми учнями були найтемпшими в школі свята, не бенджемо репетовач, жодної зими, ані лата. Жоден день ще не повтуже, нема двох подобних ноці, двох тих самих поцелунків, двох єднаких спойшень в ноці. Вчора, коли твоє ім'я хтось вимовив при мені гучно, так мені було, як бруша, перед отварте впадло окно. Дзіж, коли єстешми разом одвручилом тваш кущання, ружа? Як виглянда ружа? Чи то квят, а може, камінь? Чому ти ще злагоджіно з непотребним мішашленьким єстеш, а вінц мушеш мінуть? Мінеш, а вінц то єст пінкне. Усміхнєч, всплоб'єч. Спробуємо шукати згоди. Хоч рушнімо ще у чебі, як дві кропле чистої води. Ципріан Каміль Норвід. Моя пісенка друга. До краю того, где крошено хлеба, подношу в жемі пресушанування, для тару в неба тенскну мі, пані. До краю того, где віну єсть дужу, попсовач гнязда на душі бочані, по всіхім служу, тенскну мі, пані. До краю того, где перші уклони сон, як от вечне Христуса визнання. Бонж,
pochwalony. Tęskno mi, Pani. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równej, niewinnej. Tęskno mi, Pani. To bez tęsknoty i to bez myślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światło cienia, tęskno mi, Panie. Tęskno mi, owcie, gdzie któż o mnie stoi i tak być muszy, choć się tak nie stanie, przyjaźni mojej. Tęskno mi, Panie. Thank you.